відіскоп. Національний олімпійський комітет і міністерство, і федерації почали працювати над, скажімо, тим, що ми маємо щось змінити. Змінити в нашій сфері, але разом з тим, щоб не зламати ті речі, які в нас на сьогоднішній день є. Це та система, яка працює погано, вона яка не є, але ми знаходимося серед 15 кращих країн у світі, про що свідчать результати виступів наших спортсменів на Олімпійських іграх. Якби ми мали на сьогоднішній день ту кількість інфраструктури, тих спортивних об'єктів, які потрібні. У нас на сьогоднішній день 40% тільки дитячі юнацькі спортивні школи мають власну базу. А це вже ненормально, такого бути не може. Розумієте? Тому от не вистачає тільки спортивних споруд. Є досвід, є талановиті люди. Це саме головне. Є система спортивних клубів, вона є в різних країнах. Є система дитячо-юнацьких спортивних шкіл, яка збереглася в нас. І ви знаєте, я дуже часто своїм колегам привожу як приклад документи 88-го року. І щоб взяти, зачитати на цьому конгресі там всі ті пункти, які сьогодні говоряться. Розумієте, що тоді був Радянський Союз. Нічого не змінилося. Дитячі юнацькі спортивні школи, вони постійно, скажімо, з перемінним успіхом, то за них забувають. І вони собі ефективно працюють. То потім починають, скажімо, мітингувати за те, щоб якось перевести їх в інше. Ми проходили і це, переводили дитячі юнацькі спортивні школи в дюки, так звані дитячі юнацькі клуби. Не прижилось. Але маємо право, є досвід світових. Хто забороняє? Будь ласка, федерації, які стоять на ногах, створюйте клуби. І це є на сьогодні, але воно має створено бути цивілізованим шляхом. Треба зробити все, щоб не поламати ефективне те, що є, і нове взяти, залучити для того, щоб, скажімо, воно також ефективно функціонувало. На сьогоднішній день міністерство готове передати фінансування багатьом федераціям, скажімо, до 10 федерацій. І, скажімо, можна назвати це пілотним проєктом, але федерації мають зрозуміти, що вони несуть відповідальність тоді за виступи на міжнародній арені. Відіскоп. Спортивне відео.